Ой, хорошо. Для статистики. Відчувається, да? Старший на швидкість різна, фізичні кондиції даються ознаки. Десятки цементує там. Держи,
Пропусти м'яч, отверніться, за спиною вам кого. Да, так. Ты... Хорошо. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Прекрасный шанс. Стоп, стоп, стоп.
Ой, Молоченко. Yeah.
Книга молодці? На утримання теж не мало би бути. На утримання електрика дорога. Всіх містах є очі мусатора. Дорівних є, Олександрія, Різдвіна, Купетрова. Я маю на увазі, що утримання не мало, тому що... У спорті не завжди є, де сюди.
спорті не дуже є, де. От те, що там головою було грати. Для чого там головою? Ні, не до кінця, помериться! Вони займали 100 метрів. І він його не взяли, а він його побрав. Я помер. Ні, там роблять по кускам, тому що... Інакше взагалі не можуть. Там ті тендери ж довгі процедури, а без тендера можна лише до певної суми. І тому вони мусять типу, по кускам таким робити, щоб обходитись без тендерів. Упереді грай, Андрій! Бізнесменом? Це бойки. Бойки. Скраплений, ясно. Оказується, це саме краще перший тайм.